Далі про наболіли. Вхід до адміністрації президента вже котрий день поливають сльозами матері бійців, які задіяні у антитерористичній операції. Попри численні заяви про те, що допомога військовим таки надана, жінки переконують, що їхнім синам та їхнім чоловікам вже немає чим відстрілюватися і закінчуються продукти харчування. Мова йде про усе ті ж 72-гу та 79-ту бригади на знак солідарності із бійцями, їхні матері та дружини. Загалом близько сотні людей сьогодні оголосили голодування. Багатостраждальні 72-га та 79-та бригади, які наразі перебувають у зоні АТО і тривалий час скаржаться на закінчення продовольства та боєприпасів, нарешті отримали жадану допомогу. Принаймні на цьому сьогодні наголосили в РНБО. За інформацією Міністерства оборони, постачання продовольства, води, медикаментів і боєприпасів бригади, які мужньо тримають оборону в прикордонних районах Луганської та Донецької областей, відновлено. Це стосується якраз тих бригад, про які постійно йде мова і постійно йдуть дзвінки від матерів, дружин, військових. Утім, поталанило не всім. До кількох підрозділів тиловики не можуть дістатися і досі. Тому під адміністрацією президента все одно не вщухає мітинг матерів. Бійці телефонують додому із невтішними звістками. Абсолютно ніякої допомоги. Ні продуктів, ні боєприпасів, ні води. Тобто я вважаю, що те, що вчора казав Лисенко на прес-конференції, або його ввели в оману, або він свідомо вводить в оману. Мітингувальниці нарікають, їхні сини доїдають останні крихти. Тож жінки вирішили голодувати разом із ними. Кажуть, якщо це не допоможе, самі поїдуть на Донецьк. Так як нас ніхто не чує, ми не можемо нікуди достукатися, ми оголошуємо голодовку. Будемо сидіти тут, а далі їдемо на Донецьк. Якщо країна не може, чи батьківщина не може захистити, не може правительство наше захистити, ми підемо захищати наших дітей, ми підемо з голими руками. Ми підемо над щитом до тих сепаратистів, до тої Росії, до куди угодно, аби тільки спасти своїх дітей. Військовослужбовці з кількох рот 72-ї механізованої бригади наголосили надзвичайним новинам. Допомогу їм поки ніхто не постачав. До нас не доходить ніяке постачання. Вже дві неділі обіцяють відмову, так і нема тієї відмови ніякої. Одних обіцян довго до не причаниш. Більшість людей виснажена морально. Ще дуже гніти те, що нас зачасту обстрілюють з російської території, а потім на ранок ми веземо їм, передаємо своїх убитих і ранених, тому що немає іншої змоги їх куди-небудь передати. І це трошки взагалі, це вбиває просто морально. Матері впевнені, їжею та боєприпасами солдатам не зарадити. Бійців потрібно замінити. Вони вже ані фізично, ані морально не витримують щоденних обстрілів. Діти в відчаї. Вони просто стомилися чекати. Їх ще декілька днів і всіх перестріляють, і ми будемо, батьки, просто закінчувати життя самогубством в зв'язку з тим, що ми їм не допомогли. Будь ласка, рятуйте наших дітей, поки не пізно. З усіх сторін обстрілюють градом. Там навіть дітям нема куди ховатися, там навіть до такої степені порозбивали, що вже все. Ми просимо, хай поможе нам Порошенко, виведе оттуда наших дітей, забере, хай спасе він їх.